Подушки в плямах, провалені брудні матраци і сірі простирадла. «Укрзалізниця» задумала облаштувати спальні місця зовсім по-новому, аби пасажири не гидували спати в потягах. Для цього облаштували цілий ярмарок, запросили журналістів. Усім провідники нарікають, спершу треба перевиховати неохайних пасажирів, які не бережуть залізничного майна, а буває і крадуть. Отож, бояться, що надовго оновлених комплектів не вистачить. Про постільну реформу в вагонах – Артем Сорокин. Вагоном бігає заклопотана провідниця пані Любов. Каже, до приходу журналістів хотіла розстелити ідеальну постіль, показати, як сплять у неї пасажири. Та навести марафет трохи не встигла, тож подушки ставить трикутничком, як у дитсадку, просто на наших очах. Постіль і справді білосніжна. Вона без плям та не волога, на ній ще ніхто не спав. Така ж сама і ковдра. Але тут провідницю гукають із сусіднього вагону. Ще один провідник та начальник поїзда, кажуть пані Любові, покажи краще сувору реальність. Нам здають таку постіль, пасажири. А в чому воно? Цікаво, ну, снідали, обідали, вечеряли. Рушником, кажуть провідники, витерли стіл, а тоді постіллю самі витерлися. Тупо щось витирали. Зуття, скоріше. Зуття, бачите? Угу. Видно, що хтось чи черевики, чи туфлі, чи сапоги. Угу. Хтось щось витирав. За власною статистикою, що її веде начальник поїзда Сергій Валерійович, кожну десяту постіль, яку він приймає в своїх провідників, стелити по другому колу вже не можна. А загалом, каже, добре, якщо їх пасажири взагалі здають. Дуже часто пропадають рушники, наволочка, простинь. Це що, і наволочки крадуть? Простині. Поки Сергій Валерійович рахує, чи не поцупив хтось на цей раз стару наволочку або рушник, у приміщенні вокзалу вже шукають їм заміну. Насправді, сьогодні «Укрзалізниця» має величезні плани. Для оновлення м'якогось знімного інвентарю оновити у вагонах хочуть фактично усе – від ковдр та подушок до матраців та постільної білизни. Сьогодні у приміщенні вокзалу зібралася така собі виставка українських виробників. Їх тут аж 14. А як оновити якісніше, як оновити дешевше? Сьогодні виробники змагатимуться за це право. Ми стучимося в ці двері «Укрзалізниці». Ми самі поставляємо вже і на Міноборони, і в УІН, тюрми. Ми поставляли в НАТО одіяло. Олександр каже, на цій ярмарці він на коні, бо в нього конкурентів просто нема. Він єдиний, хто представляє фабрику, що шиє ковдри з вовни. Образець на СВ на купе, одіяло зимнього. Оно 52% шерсті. Смотрите, вот это сейчас поставляется. Тоже 52% шерсті. Тоже. Почувствуйте разницу. На перший дотик різниці я не відчув, втім Олександр запевняє, вона є. Вовна, з якої виробляють його ковдри, набагато м'якша й тонша, тому її якість вища. Буде й градація, аби усім по кишені. Ковдри для СВ та купе, каже, міститимуть вовни більше, а ось плацкарт вкриватиметься акрилом, але хорошим. Чоловік в плацкарті не буде відчувати разницю. Тим часом на іншому боці ярмарку справжнє протистояння. Там матраци. За цим столиком, кажуть пасажирам, треба стелити пенополіуретан, простіше поролон. Вся Європа на такому давно вже спить. Зараз сплять на так званих ватних матрасах. Це просто іздевательство над організмом любого чоловіка. Палку промову слухає їхній конкурент. У Володимира якраз матраци з вати. Каже, спали на таких і далі спатимуть, бо вчетверо дешевше від поролону. На сьогоднішній день я не думаю, що потрібно так кардинально все міняти. Ціна чи якість? Цьогоріч, кажуть в «Укрзалізниці», пасажири мають обирати самі. У різних потягах, у вибіркових вагонах пасажирам видаватимуть різні комплекти білизни нових зразків. А потім питатимуться, чи сподобалося. На закупівлю нових комплектів білизни є гроші з держбюджету. Втім, частину суми доведеться заплатити усе ж пасажирам. Підняття тарифів на квитки обіцяють вже у квітні. Якщо ми підвищимо тарифи так, як ми запропонували, на 21%, то це дасть можливість в цілому для «Укрзалізниці» заробити додатково приблизно 400 мільйонів гривень за рік. І це дасть можливість витратити їх якраз на ці потреби, які є. Перш за все, ми повинні звертати увагу на якість,
щоб була якість. Якщо воно прослужить довше, ніж, допустим, це, то я нічого не думаю, що це буде гірше. Начальник потяга каже, загалом то добре, що буде оновлення. Втім, списуючи зіпсовану постільну білизну, мріє, аби з новими європейськими комплектами до людей прийшло і європейське ставлення до них. Артем Сорокін, Євген Ткаченко, програма «Вікна», СТБ.